Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Вони стояли, обернулися, і парень побіжав, молодий парень, студент, так, типу студента, і ходив в палатку, і тільки шморнув з неї. Харківські чорнобильці розпочали безстрокову акцію протесту, і в перший же день в них вкрали намет. Ми хочемо, щоб органи внутрішніх справ і правоохоронні органи Російської Федерації перестали збивати людей, які виходять на вулиці. У Харкові підтримали російських мітингувальників. Молодіжні організації вийшли до Генконсульства Росії. Контент і програми настільки заангажовані, настільки претенціозні, настільки пропагандистські, що не викликають ніякого сумніву про те, що влада отримала ще одну площадку. Рейдерство, яке контролюється владою і правоохоронцями. Ситуація навколо поновленого мовлення телеканалу «Фора». Злочин, заявили власники ТРК. Отже, деталі. Харківські чорнобильці оголосили безстрокову акцію протесту. В центрі міста ліквідатори аварії на ЧАЕС вимагають від можновладців виплати їм ухвалених по закону пенсій. Та вже в перший день акції учасників на очах у міліції поцупили палатку. Майже 200 харківських чорнобильців вийшли на вулицю з акцією протесту. Вимоги ліквідаторів незмінні. Прагнуть, щоб норми закону щодо виплати їм належних пенсій виконувалися, а їх самих не змушували бігати по судах. Намагання ж влади дискредитувати чорнобильців заявами про те, що на вулиці, мовляв, виходять тільки ті, хто захищає свої пенсії по 20-30 тисяч гривень, організатори акції вважають блюзнірством. Постійно предпринимаються попытки виставити чорнобильців якимись рвачами. И рассказать о том, что мы требуем какие-то миллионные пенсии. При этом рассказывают о том, що ми забираємо кусок у каких-то других соціально незащищених категорій граждан. Інтерв'ю з головою ветеранської організації переривають крики з натовпу. Украли палатку, похоже. У інвалідів Чорнобилю невідомий дійсно викрав палатку, яку хотіли використати під час акції. Чоловіка не злякала ані наявність відеокамер, ані скупчення працівників міліції. Крадіжку він скоїв прямо на очах у мало не десятка правоохоронців, які чергували під час акції. Стояли, обернулися, і парень побіжав, молодий парень, студент, так, типу студента, і вхопив палатку, і тільки шморнув з неї під рукою палатка, і побіжав. За секунду. Наздоганяти крадія кинулися і міліціонери пішки на службовому авто, але поки що впіймати його не вдалося. Як повідомили у центрі зв'язки з громадськістю ГУМВС області, наразі вдалося встановити тільки власника палатки. Майже одразу після інциденту до учасників акції виходить віце-губернатор Ігор Шурма. Він вкотре повторює загальну кількість пенсіонерів в області, каже про несправедливість, мовляв, окрім чорнобильців, майже ніхто в області не отримує таких величезних пенсій по 20-30 тисяч гривень. Такі цифри чорнобильці зустрічають сміхом і обуренням. Натомість чиновник продовжує обіцяти, після нового року, коли набере чинності постанова Кабміну, таких великих пенсій ніхто вже отримувати не буде. А ті, хто мав мінімальну, невелику суму, отримають більше в рази. Звичайно, що ця категорія людей буде абсолютно по-інакшому реагувати на постанову Кабінету міністрів. А ті люди, які мали на сьогоднішній день 25 і 30 тисяч, на сьогоднішній день будуть по-іншому реагувати на ті кроки соціальної справедливості у нашому суспільстві, які намагається зробити уряд. Ця постанова вступає в дію і вона буде діяти. Та віце-губернатора чорнобильці слухають неохоче, гучно обурюються діями уряду і навіть намагаються забрати в чиновника мікрофон. І будуть гарант Конституції, що Янукович сказав? Посрав, я віддам гроші. Де гарант Конституції? Нас зараз ніхто не обращає внимання. Ми як собаки живемо, ми як собаки помремо. Нас ждуть, коли ми всі вигорим, тоді діти можуть зекономити. Ти думаєте, зекономити дітва, діти підуть на учителів зарплату увеличення. Врачей? Ні, ці діти опять розворуються, нікому не достануться. Хто отримує 15, 20 або навіть 30 тисяч гривень, про які говорить Шурма, чорнобильці, які вийшли на акцію, не знають. Кажуть, кожного місяця вони отримують зовсім інші суми. А після акції соціальної справедливості від уряду вже підрахували, буде і того менше. Вони все одно будуть ніжі, ніж наші по суду пенсії. Ніжі, ніж наші по суду пенсії. Тому два місяці вже нам не платять і тільки обіцяють. І нічого нам не платять, ми нічого не отримуємо. Нам потрібно, щоб ми отримали, а не нам обіцяли. Ми висвітлили пенсію, як положено. По судам все бегали, апелляционные суды все прошли, годами ждали. Нам присудили пенсию, какую нам положено. По третьей группе 5200.
Теперь у нас вот с 2 месяца как уже забрали эту пенсию. И поставили нам пенсию 1500-1500 пенсию. Нам сказали, что пенсия будет с Нового года 1000, по третьей группе 1840, по второй я 2 с чем-то. Сейчас они мне говорят, что я буду получать минимум 825 гривен. Я уже 20 год на группе на второй. Я не недовольна, я, конечно, я недовольна и не Веру, не Азарову, не Януковичу, и вообще нікому. І виход один. Золоті унітази продати, кортежі всі їхні порозпрадувати, потім якась буде польза в цій країні. Так, я не знаю, що далі робити. Ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС впевнені, на них, як і на інших соціально незахищених верствах населення, просто хочуть нажитися. Акцію в центрі Харкова вони оголосили безстроковою і зібрали гроші на нову палатку. Там прийматимуть людей з чорнобильських питань. Світлана Сірик, Аркадій Шовський, агентство телевізійні новини. 12 чорнобильців, які проводять свою акцію біля Кабінету міністрів, сьогодні вранці оголосили сухе голодування. Вони розтягнули навпроти Кабміну на схилі відповідний плакат, демонстративно вилили воду і розпочали акцію, передає УНІАН. Загалом біля будівлі уряду голодують близько 30 чорнобильців. Водночас одній з учасниць акції голодування стало зле. А донецьким чорнобильцям прокуратура відмовила у порушенні кримінальної справи у зв'язку з невиплатою їм пенсії у повному розмірі. В обласній прокуратурі заявили, всі судові рішення були виконані, у тому числі і з залученням виконавчої служби у плані перерахування. І на цей час нарахування йдуть, але через відсутність коштів це йде як борг. Не знайшла прокуратура і складу злочину у смерті інваліда Геннадія Конопльова, який помер під час знесення намету голодувальників-чорнобильців. Вже понад 40 тисяч людей заявили в соціальних мережах про свій намір вийти 10 грудня на площу Революції у Москві на акцію проти фальсифікації виборів до Держдуми. ФСБ Росії почала тиснути на соціальну мережу ВКонтакті, намагаючи заблокувати опозиційні групи, повідомив один із засновників Павло Дуров. А російське МВС запропонувало заборонити анонімність в інтернеті, запровадивши для користувачів спеціальний фейс-контроль. На затримання майже 1000 людей та побиття мітингувальників у Росії відреагувала і харківська молодь. Не лише російська опозиція, але й просто виборці вже кілька днів поспіль виходять на мітинги проти фальсифікації результатів виборів, за якими партія влади «Єдина Росія» отримала 49% голосів. Влада Росії готує військові та поліцейські сили до бурхливих вихідних, на які намічено новий масштабний протест в центрі Москви. МВС попередило, що застосовуватиме силу та спецзасоби у випадку протизаконних дій протестувальників. У Кремлі чисельні повідомлення про порушення та відеозаписи фальсифікацій вважають фальшивими. Центр виборчком звернувся до прокуратури розслідувати не самі порушення, а те, як і ким були зняті відеозаписи цих порушень. Прем'єр Росії Володимир Путін вперше прокоментував виступи невдоволених і назвав це вуличною демократією, але натякнув на втручання Сполучених Штатів і заявив, що більшість громадян Росії не хоче розвитку ситуації за сценарієм Киргизстану чи України. Тим часом у Харкові близько 30 представників різних молодіжних організацій вирішили підтримати російських маніфестантів та вийшли до Гонконгу Посольства Російської Федерації. Перш за все, вони привернули увагу перехожих. Прийшов підтримати пікетувальників і український письменник Сергій Жадан, говорить, очікував більш масової акції. Мені здається, дуже важливо підтримати зараз російських виборців у цій ситуації, коли у них на виборах відбулися масові фальсифікації. Я пам'ятаю ситуацію 2004 року в Україні, коли у нас були фальсифіковані вибори, та й тоді нас в різних країнах Європи і світу підтримували власне людей, які намагалися відстояти чесний вибір. А пікетувальники очікують повторення ситуації і в Україні на парламентських виборах наступної осені. Фальсифікації теж саме. І, можливо, українська влада, вона теж буде застосовувати силу так, як зараз це робить Путін. Тому ми цією акцією хочемо сказати, що підтримати російський народ. Активісти говорять, виступають за свободу мирних зібрань та проти жорстоких дій російських правоохоронців, які під час пікетів в Росії скручували та несли в автозаки маніфестантів, а багатьох навіть били. Ми хочемо, щоб органи внутрішніх діл і правоохоронні органи Російської Федерації перестали збивати людей, які виходять на вулиці. І ми хочемо, щоб цих людей, наконець, перестали переслідувати за те, що вони, собственно говоря, виходять. Тобто, щоб не було судебних процесів, щоб всі, хто були задержані, були немедленно відпущені. Ну і, собственно говоря, вот следующий мітинг буде 10 числа, і ми дуже хочемо, щоб те, що відбувалося вот останні кілька днів, щоб цього не повторялося. У
Утім, з консульства до пікетувальників ніхто так і не вийшов. Не прийняли навіть вимоги з підписами активістів, пояснивши, що документи необхідно надіслати поштою. Анна Черемнова, Євген Руденко, агентство телевідіння «Новості». Рейдерство, яке контролюється владою і правоохоронцями. Саме таку оцінку ситуації, що склалася навколо телеканалу «Фора», надали власники ТРК. Вони впевнені, що лише активно громадська позиція зможе привести до неупередженого розслідування цього злочину. Заступник директора товариства «Мультимедіа-центр», який власником 99% акцій телеканалу «Фора» Наталя Статівко, запевняє, їх структуру злочинним шляхом відсторонили від управління власним майном та наголошує, відбулося силове захоплення мовлення опозиційного телеканалу «Фора». Створивши ілюзію господарського спору між власниками, зацікавлені особи викрали всі статутні та бухгалтерські документи, після чого всупереч волі акціонерів усунули законного гендиректора «Фори», призначивши замість нього людину, що повністю змінила контент каналу. І це, впевнені власники, відбулося при повному невтручанні, а часто і за сприяння системи судових та правоохоронних органів. Адже жодна державна та правоохоронна установа, а туди було направлено понад 60 офіційних звернень, не зробила жодних фактичних кроків, аби протидіяти рейдерству. Законодательно це все прописано, но всі органи, в які ми обращались, включая Національний совет по телевидению і радіовещанню, включая дуже серйозні комітети і комісії, які должны противодействовать незаконному захвату предприятий при Верховной Раде, при Кабинете министров. Хором говорят, что данный вопрос не входит в их компетенцию. Тогда непонятно, в чью компетенцию это вообще входит. Кроме того, это, конечно, отказ всех судебных инстанций принимать фактически наши иски. При цьому, розповідає Статівко, суди охоче розглядають позови їх опонентів, які оскаржують угоди продажу акцій, укладені декілька років тому, і за які, як свідчать документи, вони отримали гроші. Крім цього, впевнені власники, про те, що вони зіткнулися саме з фактом рейдерського захоплення, яке контролюється владою, свідчить ціла низка подій. Так, спочатку бухгалтером підприємства були викрадені документи, але у порушенні кримінальної справи слідчі відмовили лише на підставі того, що жіночка відмовилася надавати проти себе свідчення. Після викрадення документів реєстраційна палата під надуманими за оцінками акціонерів приводами відмовилася видавати копії, а також реєструвати легітимні зміни керуючого органу ФОРи, фактично заблокувавши всю господарську діяльність підприємства. Далі ще цікавіше. Проти волі акціонерів генеральний директор підприємства була фактично відсторонена від можливості розпоряджатися майном телеканалу та здійснювати мовлення. Заблокувавши можливість отримання будь-яких документів, а також шляхом шантажу попереднього директора, був, на думку власників, з порушенням закону призначений новий псевдодиректор Віктор Мозговий, який незаконно отримав дублікат печатки та копію ліцензії підприємства і відновив мовлення телеканалу, забезпечивши трансляцію ефірного продукту, що не має жодного відношення до редакційної політики власників каналу. Нами були подані заявлення в правоохоронні органи о мошенничестві, о присвоєнні документів, о захваті ефіру. Я сподіваюся, що вони розберуться в цьому, знайдуть винних і накажуть. Після подання цих заяв Віктор Мозговий, який до цього часу активно позував на прес-конференціях, на телефонні дзвінки не відповідає. Вихід у ефір програм з провласним наповненням та взагалі законність свого директорства та законність отримання печатки та ліцензії не коментує. Хоча раніше він не приховував, що своє право керувати каналом він здобув саме на дублікатах. Коли ми говоримо про існування документації, я можу констатувати тільки два документи. Печать у мене є і є у мене дублікат ліцензії. Вот эти документы у меня есть. А что касается бухгалтерской документации, ну, если кто-то имеет экономическое образование, то я буду восстанавливать его еще 200 лет. Не коментує поки появу клона «Фори» та заяви про рейдерське захоплення телеканалу і регіональна представниця Нацради з питань телебачення Тетяна Долбня. Наразі вона займається перевірками в області, тож зможе надати оцінку ситуації не раніше, ніж наступного тижня. Тим часом власники «Фори» наголошують, вже майже місяць на телеканалі ведеться незаконне мовлення, яке завдає їм і моральної, і матеріальної збитки. Адже гроші за рекламу, яка транслюється в ефірі, отримують рейдери. Ці договори зараз виконуються і ці гроші платяться. Кроме того, заключаются следующие договора, получаются следующие деньги, потому что рекламодатель не вникает в эти нюансы, таким образом наносится
очевидный материальный ущерб. Ну а говорить, если о моральном ущербе, то, конечно, контент и программы настолько заангажированные, настолько претенциозные, настолько пропагандистские, что не вызывает никакого сомнения о том, что власть получила еще одну площадку, вместо того, чтобы иметь хотя бы один независимый канал, который бы показывал альтернативную точку зрения. Произошла зачистка, которая принесла материальный дивиденд. Акціонери Фори впевнені, що лише активна позиція журналістів та громадськості не дозволить владі приховати факт рейдерського захоплення телеканалу та змусить правоохоронні органи розслідувати цей злочин неупереджено і згідно з положеннями чинного законодавства. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевізійні новості. Це новини АТН. Далі у регіональному випуску. Зв'язати смерть дитини з прививкою я не могу, потому что 12 человек прививалось этой серией вакцины. Смерть після щеплення від гепатиту. У Лозівській лікарні померла новонароджена дівчинка. Медики підозрюють синдром раптової смерті, а не вакцину. У очень многих нет денег на сегодняшний день на проезд. Это, я говорю, не сгущая краски. Очень многие, в частности, это я говорила у Сергія Івановича, балеринки перед спектаклем ходять пішком на роботу. Колектив оперного театру вимагає підвищення зарплати. Харківські артисти отримують чи не найнижчу платню серед усіх академічних театрів України. Подробиці у регіональному випуску далі. У Лозівській лікарні раптово померла новонароджена дівчинка. Сталося це після того, як їй зробили щеплення від гепатиту. Що стало причиною смерті, наразі з'ясовують правоохоронці. Тим часом у двох областях України припинена вакцинація. Такі заходи викликані розслідуванням обставин загибелі хлопчика у Брянці та паралічу дворічного хлопця у Хмельницькому. Першому зробили щеплення від кору, а другому – від поліомієліту. Дитина, яка народилася 30 листопада, була абсолютно здоровою, кажуть медики. Наступного дня їй зробили щеплення від гепатиту та віддали матері. Через некоторое время їй принесли ребенка. Ребенок плакав, перестав приймати пищу. Вона забезпокоїлась і обратилась к этим же работникам. Вони забрали у нее ребенка, согласились з тим, що йому стало плохо. Через некоторое время їй сообщили, що ребенок умер. Батько дівчинки вважає, що роковою для неї стала самовакцинація. За його словами, лікарі спочатку взагалі забули розповісти про щеплення слідчому. Ребенок через 2 часа після прививки умер. В Харкові сказали, що ребенок родився абсолютно здоровий, ніяких патологій не обнаружено. Тільки осталось зробити хімічний аналіз. Хімічний аналіз, ну це ж вже зрозуміло, що прививка. А от медики пологового будинку мають власне бачення подій. По-перше, вони запевняють, що дівчинка померла, коли її годувала мати. А по-друге, що щеплення не могло стати причиною смерті, тому що його робили одразу кільком немовлятам. Зв'язати смерть дитини з прививкою я не можу, тому що 12 чоловік прививалось этой серией вакцины. До заключения судебно-медицинской экспертизы мы никак не можем сказать, какой диагноз. К сожалению, есть такой редкий диагноз – синдром внезапной смерти. Бывает. За фактом неналежного виконання професійних обов'язків у пологовому відділенні порушено кримінальну справу. Встановити причину смерті має судмедекспертиза. Юрій Котляр, агентство телевізійні новості. Колектив «Хнатобу» вимагає підвищення зарплати та переведення театру у державну власність. 2 роки тому він отримав статус національного, але держава не поспішає брати оперний театр до себе на утримання. Бракує коштів і у обласному бюджеті. Тож зараз харківські артисти отримують чи не найнижчу платню серед усіх академічних театрів України. Соліст у «Хнатобі» отримує в середньому 2,5 тисячі гривень. У академтеатрах Донецька, Львова та Одеси зарплата на аналогічних посадах – 7-9 тисяч гривень. Така різниця обурює харківських артистів. Кажуть, їх репертуар аж ніяк не гірше за колег з інших міст. А от грошами чомусь обділили. До того ж, колектив і досі не отримав зарплату за листопад. Щоб хоч якось зекономити, довелося ввести додатковий вихідний день. Колектив огромний, у всіх сім'ї. Очень многие работают и муж, и жена. У нас. У нас, в одном коллективе.
У очень многих нет денег на сегодняшний день на проезд. Это, я говорю, не сгущая краски. Очень многие, в частности, это я говорила у Сергея Ивановича, балеринки перед спектаклем ходят пешком на работу. Власні доходи театру, зокрема продаж квитків та орендна плата, покривають лише третину необхідної суми. Хто має забезпечувати решту, ніяк не можуть домовитись область та держава. Надія у артистів зажевріла у лютому 2010 року, коли «Хатоп» отримав статус національного. За законом театр мав перейти у державну власність, а колектив отримувати підвищену зарплату. Однак цього не сталося. Указ, який підписав ще Віктор Ющенко, не поспішають виконувати підлеглі Віктора Януковича, у передвиборчих обіцянках якого, до речі, був пункт про підвищення оплати працівникам культури. Майже два роки «Хатоп» знаходився у підвішеному стані. Харків вже віддав, а Київ ще не прийняв. У нас є один выход. Это государственная собственность и бюджет 2012 года. И вот в эту, как бы так сказать, точку я прошу просто бить молотком всех. Театр у Донецьку став національним на два місяці раніше за Харківський. Там проблему фінансування вирішили альтернативним шляхом. Зарплату із надбавкою, яка належить артистам, погодився виплачувати тамтешній обласний бюджет. Харківські ж керманичі не надто зацікавлені у підтримці оперного театру, кажуть артисти. Губернатор создає слобожанський колектив. Ми не проти. Може, це дійсно Євро-2012 візитна карточка для Харкова. Вот. Но все-таки Харьковский национальный театр – это жемчужина слобожанщины. И поэтому заниматься слобожанским хором и в это время не ехать в Киев и не решать вопросы национального театра. Начальник облуправління культури Дмитро Кузнєцов запевняє, область зробила все, що від неї залежало. Тепер слово за урядом. Що стосується затримки зарплати, то він пообіцяв, що найближчими днями колективу оперного театру виплатять гроші за листопад. Юрій Котляр, Дмитро Семенов, агентство «Телевидение новості». Поки Юлія Тимошенко у СІЗО, їй дитячу фотокартку перетворили на портрет Ребус, намалювали прозорі крильця, і тепер вона в образі ельфа. Такою опозиційного політика бачить харківська художниця Ніколіна Бакуменко в серії картин «Зіркові ельфи». Політики, бізнесмени, зірки кіно та спорту вже зобразила талановита харків'янка в образах чарівних створінь. Нові картини та роботи своїх учнів Бакуменко представила нещодавно на виставці. Репортаж Наталі Білокудрі. Семирічна Тая, учениця Бакуменко, ще не дуже переймається тим, що за дяді й тьоті з крильцями зображені на великих картинах її вчительки. Дівчинка лише місяць відвідує дитячу школу портрету і пишається тим, що її персонажі хоч і не ельфи, але добрі та яскраві, як райдуга. Я нарисувала бичка, але він мені не сильно вийшовся. Потім ми з Ніколіною Сергіївною нарисували кращого бичка і вийшло дуже красиво. Натхненниця дітей Ніколіна Бакуменко називає свій стиль парасимволізмом і вважає себе піонеркою в цьому напряму живопису. Серія дитячих портретів знаменитостей може бути безкінечною, прогнозує авторка. На її думку, якщо людина увійшла в історію, без втручання ельфів з паралельного світу не обійшлося. Але розшифровувати символи, які оточують знаменитостей, художниця навідріз відмовляється. Будь-якого персонажа можна подивитися, розібратися з різних сторон, і символи можна трактувати по-разному. Поэтому пусть каждый зритель трактует, как ему нравится. Я не хочу навязывать свое видение, таким образом уже закрывать вот тот занавес, который, в принципе, открыт для каждого. Серед нових робіт – портрет Юлії Тимошенко та портрет президента України Віктора Януковича. Вона – ельф в українській вишиванці в компанії з хамелеоном, гайковим ключем та шахами. Він зображений без жодних натяків на чарівність. Чому так вийшло, намагалися розібратись відвідувачі виставки. Ну, тому що він офіційне лицо, і зараз ним не можна, мабуть, балуватися неофіційно. Поэтому, я думаю, соответствует его нынешнему положению. То, что Тимошенко с шахматной фигурой коня, ну это вообще в шахматы, это ж сильные фигуры, а не борцы. И в этом, конечно, есть смысл. З розгадкою портрету Тимошенко слід поспішати. Невдовзі після харківської виставки картина буде продана за аукціон у Друо у Франції. А Янукович в образі ельфа в неї теж є, зізналась Ніколіна. Але цей портрет зараз у Москві. Наталя Білокудря, Юрій Василів, агентство «Телевидение новості». Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.